Червень називають місяцем троянд. Ці квіти зараз прикрашають вулиці та парки, двори та присадибні ділянки. Найбільша їхня колекція у ботанічному саду ДНУ. Там одночасно квітнуть понад 140 різновидів троянд. Наша кореспондентка знайшла шанувальників цієї квітки та змогла насолодитися їхнім запахом. Поділиться враженнями у сюжеті. Троянди вважали квітами богині кохання, пізніше їх ототожнювали з образом Діви Марії, а новим сортам селекціонери почасти давали імена коханих жінок. Зокрема, в Римі навіть величезні плантації закладалися ще в язичні часи. Троянди вирощували власне як ефіроліну культуру. Дамаська троянда, гальська троянда, мускусна троянда, всі ці групи були отримані в часи переважно Римської імперії, зокрема, тисячоплюсткова центіфолія, яку, до речі, використовують в нас. Селекцію троян займалися в монастирях, квітами прикрашали розкішні маєтки феодали. Центр селекції троян – це була тривалий час Франції. Саме в Франції вона була поширена і в наш час вже, власне, відомі навіть ті сорти тих часів, наприклад, кардинал, Ришельє. Зараз ці квіти у парках та скверах, на вулицях та присадибних ділянках. На подвір'ї Владислава Галицького розмаїття квітів. Ромашки, волошки, чорнобривці, є й троянди. Вони тішать хазяїна і багатством кольорів, і насиченістю запахів. Цього року, каже, троянди квітнуть рясно. Однак для квітки дуже важливі полив та догляд. Тому родина чи не щодня дбає про клумби. Все було засіяно. Рози, куста не було видно, просто бутони кругом. Навіть не скажу, як вона називається. Більшість подарили друзі, товариші нам на новоселье. Сказали, це бордюрна, вона стелиться вдоль землі. У ботанічному саду Дніпра троянди на будь-який смак. Є квіти зі стійким ароматом, а є зовсім без запаху. Є великі, що мають кілька відтінків, і дрібні, майже не схожі на звичні троянди. Зараз там квітнуть понад 140 різновидів. Переважна більшість з них, кажуть фахівці, китайсько-гібридних сортів. Вони квітнуть протягом усього сезону. Є і троянди з особливим казковим ароматом. Ось фрезі, вона має дуже яскраво насичений розовий, власне, запах. До Дніпровського ботсаду квіти потрапили із Київського національної академії наук та із Софіївського парку, що в Умані. Там, кажуть фахівці, найбільші колекції в країні. Тим не менше, вони не повні. Троянда, розповідають, одна з культур, що має сортів більше, ніж пшениця чи інші зернові. Селекціонери нараховують їх понад 30 тисяч, а дехто й більше. Тому колекціонери цієї квітки завжди в пошуку нових зразків, що з першого погляду вражають і виглядом, і ароматом. Вікторія Корнєва, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».